Випадкові люди це відео не шукатимуть. Якщо ви на каналі IM Audio від компанії Avero, то ви або ж у пошуках якісного приладу, або порівнюєте огляди на бажаний гаджет. Ну або ж вам просто подобається, які ми тут класні і стильні із аудіотехніка AT-LP3 XBT. Привіт! Ми в студії Руками Продакшн, мене звати Містер Сані, і я відповідаю за чесне і об'єктивне рев'ю приладів, що потрапляють на цей стіл. Це не означає, що я буду тут стриманий, неупереджений, бо більшість речей, які ми розглядаємо, викликають у мене бажання ними володіти, в особливості, коли вони мають порівняно доступний прайс. І ось цей вертак якраз цієї категорії. Японці вміють приємно дивувати, як ми знаємо, аудіотехніка займається цим вже понад 60 років, і конкретно цей AT-LP3 XBT повинен вразити за наступними параметрами. Перше – інтегрована технологія Bluetooth. Друге – повний автомат. І третє – дизайн та якість. З чого почати? Звісно, з розпакування. Ось весь комплект. Програвач. Диск з провідним ременем. Противаги, хедшелл з картриджем, повстяний килимок, аудіокабель RCA, адаптер, петлі, полозахисна кришка. І ось нагадаю, що зібрані та готові до використання прямо з коробки програвачі, ну тож для початківців. А це машина для втілення дорослих амбіцій. Тому на старті приємне завдання зі збірки цього музичного конструктора. Два. Тепер цю штуку на два. Ну дивіться, які плюси при збірці вертака я відзначаю одразу. Легкість збірки. Ось цим справляться буквально усі. Ніжки. Ніжки з можливістю регулювання висоти на випадок, якщо треба вирівняти вертак, ну, наприклад, відносно цього столу, якщо він там трошки косий. Ну і, звісно, конструкція хедшелу, що легко встановлюється отунарм. Якщо ж раптом у вас зараз виникає відчуття, коли ви дивитеся на цей прилад, що ви вже щось десь подібне бачили, то я респектую ваші пам'яті та вініломанському досвіду. Тому що порівняйте з цим інструментом. Тобто, на основі AT-LP3 було спроєктовано AT-LP3 XBT. Стара модель дешевша, нова модель дорожча. І ось тут питання, чи вартий апгрейд грошей. Достото так? По-перше, нова модель – нова. Вибачте, мабуть, цей аргумент працює тільки з айфоном, сорі. По-перше, AT-LP3 XBT підтримує Bluetooth найвищого зразка. І ось достатньо пару секунд на з'єднання з вашими бездротовими колонками, навушниками, і технологія Qualcomm aptX забезпечує передачу звуку з якістю CD. По-друге, картридж. На старому стояв морально вже застарілий AT-91R, а оновлений картридж, оновлений вертак має картридж AT-VM95C. У новому звукознімачі застосований кантилевер з алюмінієвої трубки та покращена конструкція катушок із збільшеною вихідною напругою. Хоч VM95C – це стартова бюджетна головка звукознімача у новій лінійці, але ж вона дозволяє зробити апгрейд і підняти рівень простою заміною голки – Elliptical, Elliptical Nut, MicroLinear і Shibata. І, до речі, наближений термін придатності конічної голки VM95C – стандартні 500 годин. Тут задушнив. Видихніть. Все, що я сказав вище, означає, що апгрейд нового вінілового програвача коштує своїх грошей. Новий картридж дозволяє досвідченим вініломанам експериментувати і знайти своє ідеальне звучання. Ну а новачкам просто не напружуватися, тим паче на старті. Тим паче тут є фонокоректор. Він вже встановлений тут на борту, його можна включити, якщо ви хочете використовувати... його можна виключити, якщо ви хочете використовувати свій фонокоректор, ну або ж включити, якщо у вас такого немає. Зовнішній адаптер змінного струму. Виконує перетворення змінного постійного струму поза корпусом, а це зменшує шум у сигнальному ланцюжку, а отже позбавляє зайвих звуків. І це ще одна ключова різниця новинки від старинки. Цю платівку я купив на ярмарку вінілу. Вона була у гарному стані, але ж все одно трошки так припорошена пилом на полицях. Звісно, платівка
будь-яка, потребує турботливої турботи. І саме тому одразу рекомендую, як тільки придбали вертак, одразу купувати, ну, наприклад, клінінг-кіт або ж щіточку. Я, звісно, використовую брендові аксесуари Аудіотехніка. Дякую. Мабуть, досить. Ну от, тепер вона чиста. Одна з головних характеристик програвача ATLP-3XBT – він абсолютно автоматичний. Праворуч ви маєте дві кнопочки – старт і стоп. Натискаєте – і о має. Вертак задіює гідравлічний амортизуючий механізм підйому. Звісно, ніхто не відміняє так само і мануального керування. Все працює. Щодо інших кнопок та ричажків, то ось кнопочка перемикання швидкості. 33 оберти на хвилину, і якщо натиснути, то вже 45. Чесно кажучи, кнопочки, ну, пластик пластиковий. На пружинці, і мають такий невеличкий люфт, і тому я зловив себе на думці, що я з ними стримано поводжуся, а найбільше відчуття недовіри на початку викликав важіль перемикання розміру платівок з гіганта на міньйон. Ось з ним хочеться бути максимально обережним, щоб він раптом не хруснув. Наче норм, і якщо ви не Халк, то все буде супер. До речі, в автоматичному режимі використання програвача варто не забувати про цю штуку, бо важіль важливий для керування у автоматичному режимі. Я два рази не повторю. Якщо неуважний користувач раптом поставить маленьку сімку, але забуде перемикнути на відповідний розмір, то автоматичний режим закине тонарм із стилусом на радіус великої платівки, і все, тоді і ваші голці, і вашим вухам буде дуже боляче. А програвачі ж, вони ж створені для задоволення. Тому де звук? Давайте вже переходити до саунду. І тут я плавно переходжу до другої сильної якості LP3XBT. Цей вертак легко підключається до широкого спектру Bluetooth-сумісних пристроїв. Хочете – під'єднуєте без дротів динаміки. Хочете – навушники. Ну ось, наприклад, ось ці топові лімітовані ATH M50 XBT2DS. Ці наушники гідні окремого відео, і воно вже є, тож клікайте на посилання, а я покажу, як працює Bluetooth-з'єднання. Переведіть ваші наушники у режим пейрінгу. Затисніть кнопку Bluetooth коннекту програвача. Як тільки LED-індикатор перестане блимати і стане цілком синім, ви досягли безпровідного з'єднання. До речі, раджу попередньо, перед пейрінгом програвача і навушників, відключати інші Bluetooth-з'єднання саме цих навушників, будь-яких. Інакше у вас буде така хвилинка непорозуміння, чому це навушники не хочуть конектитись до програвача у той самий час, коли вони запам'ятали, ну, наприклад, підключення до вашого смартфону. Це мій особистий фейл при підключенні, він був короткотривалий, тому не будемо загострюватися на цьому. І при цьому, мабуть, не варто нагадувати про зручності безпровідного підключення. У навушниках ви добряче ізолюєтеся від навколишніх проблем, стабільний Bluetooth-зв'язок, навіть якщо ви виходите у сусідню кімнату, і якщо ви підключаєте Bluetooth-колонки, то кажете до побачення кілометровим кабелем. У свою чергу, якщо ви прихильник провідного підключення, то дякуючи турботливій Аудіотехніка, все є в комплекті. І щодо звуку. В своїй ваговій категорії LP3XBT якісна якість. Гарне, виразне, тепле звучання аналогового аудіо. І тут я хочу згадати вічну суперечку, що ж там краще, вініл або ж цифра. Одразу скажу, що я не беру участь у таких бійках. Але на своєму власному досвіді хочу сказати, що купив я ось цю платівочку Shock & Blue і просто для фану вирішив порівняти звук із вінілу і MQA файли Tidal, ну а ще на додачу гору, звісно, MP3. Слухав на Yamaha HS5, спочатку шизгара лунала на платівці, і це ось як на концерті, ось на 100%. Потім включив трек на Tidal у режимі Hi-Fi, і трошки засмутився, бо баси не настільки соковиті, звук не такий вже і лайвовий. Додав цап, і лунає набагато краще. Але все одно, ну ось не те кіно. І тут є нюанс, що на Tidal немає затвердженого майстер-файлу студійної якості треку Venus. Ну, може, і тому така відчутна різниця у мене відбувалася. Я до того, що є платівки, які потокові сервіси не зможуть переграти. Але, якщо при цьому провести інший дослід і взяти платівку Daft Punk і порівняти з MQA файлом на Tidal, то різницю майже не почути. Взагалі,
Як на мене, ось погана дуже ідея порівнювати механічний спосіб відтворення музики і цифровий, тому що цифровий – це зручно і швидко. Це як кава в улюбленій кафешці, а вініл – ну це вже така чайна церемонія, яку не можна прискорювати. Окремо про один момент використання вінілового проривача з розділу випадковості. Це краще продемонструвати для наочності. Ось, наприклад, ви послухали платівку, натиснули на кнопку «Стоп», а потім виняли адаптер з розетки. А потім раптом ви або дитина випадково натисли кнопку «Старт» виключеного вертака. Ця кнопка механічна, вона зафіксувалась у цьому положенні, і потім ви, нічого не підозрюючи, вирішили включити програвач у мережу, і вертак починає виконувати команду механічного старта. І добре, якщо вже є платівка, а якщо її немає, то ви перевірте швидкість своєї реакції. І натиснете «Стоп» або ж піднімете важіль тунарма, якщо кришка відкрита. О, кришечка! Як би у вас не було чисто у приміщенні, раджу використовувати її наповну. Від пилу, від кави, від котів і від будь-чого іншого відмінно підходить. З порадами завершено. Фінальні висновки. Я цілком згоден з слоганом, який використовується по відношенню до цього вертака, а саме аналогове аудіо для діджитал-покоління. Ось на 100%. Аудіотехніка змогла подружити аналог та безпровідні технології. І так, щоб використати їх найкращі якості. Стабільний Bluetooth-зв'язок якості APTX гарантує чистий, прозорий, якісний звук. Виразне тепле звучання, мінімалістичний дизайн та класичні чорний та білий кольори. Ну, зараз ви бачите чорний. Це гарний вибір для початківців або тих, хто хоче покращити свій аудіодосвід. І тут ви побачите основні параметри програвача вінілу ATLP3XBT. І якщо бажаєте ще більш детальних характеристик, то заходьте на сайт Avero.com.ua. А якщо бажаєте ще більше якісного контенту, то підписуйтеся прямо зараз на канал IM Audio та на наші сторінки у соцмережах. Містер Сані, Руками Продакшн, за лайки окремі подяки, за коментарі респекти, за питання будуть відповіді. Ну, ви зрозуміли, ми завжди на зв'язку і раді спілкуванню.